Зробити Херсон та область чистими разом закликають координатори соціально-екологічної акції. Її щороку проводить громадська організація «Let's Do It Ukraine» спільно з міжнародним рухом «Let's Do It World». Для нас важливо, щоб люди побачили, як проблема екології, как то, что можно сделать просто вокруг себя чище, может повлиять на вот это мировосприятие вообще, да? Чтобы молодежь задумывалась об экологии. Не такая, как когда нам состарится, когда ей будет 40+, она будет думать о своем здоровье, потому что она живет в загрязненном городе. А сейчас увидеть, что мы можем жить на самом деле в чистом, красивом городе. Вже в 7 квітні Херсонщина долучиться до наймасштабнішого прибирання в Україні, а поки що проходить активна підготовка. 16 березня ми проводимо обласний форум взаємодії та розвитку. Відбуватиметься він в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара. Перша його частина – це робоча нарада, де члени обласної команди «Let's Do It Ukraine» і будуть зустрічатися з представниками влади і будуть обговорювати питання того, як зробити акцію в цьому році кращою. Ми все це організовуємо ізначально для акції, тобто все необхідне обладнання, там, необхідні там, перчаточки, все так далі. Ми представляємо важен іменно концепт участі кожного в очищенні своєї країни. Минулого року понад 2000 жителів Херсонщини взяли участь в акції «Наше місто» – єдине, в якому учасники вийшли прибирати водні артерії. Була організована одна локація, коли зачищали не Херсон, не парки, а саме ці плавні. Це робила організація туризму і пригод Херсон. Вони абсолютно на волонтерських началах забезпечили всіх учасників байдарками, пакетами, перчатками. Ну, зібрали таку експедицію і вирушили, якщо порівнювати, то суботник по всій Україні, він тривав з 10 ранку до 12 дня, то люди, які зачищали плавні, вони там провели насправді набагато більше часу. Якщо ви маєте пропозиції, як покращити стан екології Херсона та області, приєднуйтесь до обговорень. Давайте зробимо Херсонщину чистою разом. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.